Женя Галич, лідер гурту «Оторвальд», сказав, що хуй у нього відчуття і вайб від пісні «Фортеця Бахмут» Тараса Тополя і не вірю. «Антитіла». Сказав, я не вірю, я вважаю, що це все хайп. Так. І тут, значить так, буль. Пройшло і місяця, Тарас Тополя почув. На інформаційній гладі з'явився Тарас Тополя. От, і сказав, значить, наступні поетичні рядки. Ні, що каже Женя Галич, інші музиканти, чесно. Стосовно того, чи ця пісня потрібна була, нехай Женя пройде те, що «Антитіла» прийшли, і потім понаписує своїх пісень, на яких мені так само буде. Реакції інших я обговорювати не хочу. Слухайте, як каже мій психолог, реакція сміх на якісь серйозні розмови – це от прям зачепило, походу, ніпо.